Від компактних гірлянд на батарейках до гуркітливих генераторів, які тільки альтернативи електриці не вигадували винахідливі українці за останні кілька місяців. Спочатку затарювалися свічками та наснажниками, невдовзі чи не кожен другий купував генератор. Та не всі можуть дозволити собі потужний агрегат. Ціни кусаються, та й техніка безпеки примхлива. І хоч зараз відключення світла порічали та розслаблятися зарано. Ворог продовжує цілити по наших енергооб'єктах. Тож, чим замінити генератор, дізнавалася наша Ніколь Савченко. Осінньо-зимові світло-шоу стали справжнім сюрпризом для всіх українців. В пошуках світла ми почали атакувати магазини електроніки та побутової техніки. Пробувати всі існуючі енерголайфхаки з інтернету. Першими у хід пішли вони – наші воїни світла. Свічки, наснажники, саморобні світлодіоди та гірлянди на батарейках. Наступними увірвалися в бій лампи-ліхтарі. Заряджається звичайно USB-шкою, має декілька режимів. І якщо вам багато світла не треба, можна наполовину поставити, держить 5-6 годин заряд. Це кемпінгова, так називаємо, лампа. Після ліхтарів ми стали полювати за новими світлоіграшками – смарт-лампами. Ви її вкручуєте в цоколь, і вам взагалі не треба її знімати, заряджати. Заряджається, коли в сіті появляється енергія, заряджається акумулятор, вона світла. Світа. Якщо в сіті пропадає енергія, вона не перестає горіти, вона горить. Хоч є в сіті енергія, хоч нема. Домівки свої підсвітили. Далі стали міркувати, як повернути собі цілодобовий інтернет. Якщо у вас заряджений ноутбук, ви можете використовувати Wi-Fi роутер через спеціальний кабель, який під'єднується до пауербанка. Вони є на 7, на 10, на 12, 15 і так далі, в залежності, який у вас Wi-Fi роутер. А найбільш енергозалежні всерйоз стали задумуватись про покупку помічника, його гуркітливої величності генератора. Та у квартиру його не поставиш, доводиться шукати альтернативу. На поміч приходять акумулятори та інвертори, перетворювачі струму. З акумулятора енергія переходить, перетворюється завдяки перетворювачу на 220. Наприклад, як тут, йде акумулятор, два провода, інвертор, який переводить, і вже ми бачимо, тут у нас лампа, яка працює від 220. Зібрати таку енергоустановку власноруч неважко. Красний ми під'єднуємо до красного, до червоного, чорний ми під'єднуємо до чорного. У нас енергія від акумулятора пішла на інвертор. Інвертор в даному випадку не запущений, він не видає ніякої напруги, ніде нічого. Ми вмикаємо інвертор. Що нам показує інвертор? Нам показує інвертор заряд акумулятора. Після цього нам треба вімкнути і запустити лампочку. Простими словами, інвертор розпаковує енергію з акумуляторів та ділиться нею з іншими приладами. А акумулятори – своєрідні павербанки на максималках. Аби зарядити такого енергосилача, треба спеціальна зарядка. Є інтелектуальні зарядні станції, які самі контролюють заряд акумуляторної батареї. Заряджати ми тільки повинні акумулятор по мірі його розрядки. Наскільки розряджений акумулятор, у нас показує табло на інверторі. Інвертори бувають різні. Головне – не використовувати кислотні. Вони ж автомобільні. Такі акумулятори не призначені для тривалого використання. Швидко зношуються і небезпечні для дому. Різні інвертори і за потужністю. Потужність ще ділиться на номінальну і максимальну. Номінальна – це потужність, в якому діапазоні ви будете працювати постійно. Що таке максимальна? Всі асинхронні двигателі при пуску, наприклад, насос або ж холодильник, у вас дасть буде потребляти напруги в 3-2 рази більше, ніж в номінальній. Інверторно-акумуляторна установка потягне комп'ютер, телевізор, Wi-Fi роутер, підживить смарт-девайси. Інвертори безпечні й тихі, але не всесильні. Інвертор удобно використовувати в техніці, яка споживає мало, і ви нею можете користуватися, як то кажуть, великий час. І наоборот, якщо ваша техніка споживає багато кіловат, то краще або генератор, або інвертор на дуже коротку
частину часу. Аби зібрати альтернативне джерело електрики, доведеться витратити не 1 000 гривень. Акумулятори в середньому коштують 3-4 тисячі. Все залежить від потужності. Ціна інвертора – від кількох тисяч гривень до 8. Зарядний пристрій може обійтися як в 1,5, так і в 3,5 тисячі. А ще необхідно б завестись бронепроводами. Безперебійного світла і насамперед в душі та міцної віри в перемогу вам бажають Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».